пане Сергію, але як ви вважаєте, от як політичний консультант, чому було прийнято рішення не проводити ось цю заміну і ось це покращення інтернету? Що могло вплинути? Можливо, зрозуміли, що реакція суспільства може бути гострою на це питання в умовах, які зараз є? Усі великі державні закупівлі в Україні відбуваються через відкриту тендерну процедуру. Так, є велика кількість там умовних тендерних тролів, які намагаються якось на цю історію повпливати, але завдяки тому, що зараз є ця процедура відкритого тендеру, ми можемо прослідкувати усі великі купівлі, там, придбання того чи іншого майна, у тому числі модернізацію борту номер один. І це правильно. Але з іншого боку, політичні опоненти можуть використовувати цю інформацію. І будуть використовувати цю інформацію для того, щоб нашкодити іміджу президента. Я впевнений, що цей тендер оголошували, ну точно, не за вказівкою. Тобто Зеленський сидів в себе в кабінеті і сказав: друзі, я хочу дивитись, я хочу дивитись відосики. Це повний нонсенс. Так воно і є. Абсолютно тотальний нонсенс. Ну це просто не вкладається в здорову голову. Так не буває, не може бути. І це, скоріш за все, насправді ініціатива державного управління справами, а не особисто Зеленського. Або там когось зі співробітників, або когось із співробітників Офісу президента України. А співробітники Офісу президента не Зеленський формував і призначав. З приводу того, що треба всіх розігнати, ДУС скоротити, кортежі розігнати. І взагалі нехай нас президент живе в палатці. І МВФ нафік, він казав. Пам'ятаєте? Обіцяв. Президент взагалі живе в палатці. Ну це абсолютно неправильно. Він обіцяв. Своїм ротом, вибачте, то говорив. За нього саме тому і проголосували. Кандидат у президенти Володимир Зеленський абсолютно висловлював чітке бажання це зробити. І абсолютно це було совісно. Ні в чому не винуватий. Йому просто не дають зробити. Суперпорядний президент, якого точать одні мерзотники, яких він, правда, призначив. Дійсно це хотіла зробити. Але тоді, коли ти перебуваєш у статусі президента України, ти маєш не тільки свої бажання, а твої бажання, скоріше, обмежують твоя спеціальна служба, твоя охорона, у тому числі і твій офіс, він обмежує твої можливості. Для чого існує державне управління справами і маса майна, яке насправді є у віданні людини? Давайте все розпередамо. Ні, це нормальний принцип? Давайте все просто візьмемо і пустимо з молотка. Послухайте, ну він Феофанію обіцяв передати на потреби українцям. Це також необхідність. І сьогодні у Феофанії... Ну, звичайно, два українці там точно лікуються. Лікуються не тільки два, ще й інші українці, які хворіють на COVID-19. А яка потреба